Третій тиждень червоної зони, нові рейди, перевірки та штрафи. Правоохоронці відзвітували про свою діяльність за підсумками робочого тижня з 1 по 5 листопада. Лідери антирейтингу за кількістю виписаних протоколів – понад 100. Громадяни без необхідних документів у публічних місцях. Дістається також власникам та працівникам продовольчих та непродовольчих ринків. А от сплачують штрафи порушники карантинних норм поки що неохоче. Всього мобільними групами проведено 832 рейди та перевірено 4842 об'єкти. Складено 1195 матеріалів адміністративних правопорушень. За статтею 44.3 КУПАП «Порушення правил щодо карантину людей», з яких складено 310 адміністративних протоколів та висунено 857 постанов. Мобільними групами складено протоколи відносно перевізників, водіїв громадського транспорту, пасажирів громадського транспорту, розважальних закладів, закладів громадського харчування, спортивних залів, фітнес-центрів та басейнів, закладів, що надають послуги з розміщення, готелів, продовольчих ринків, торгово-розвлекальних центрів. За вказаний період було накладено штрафів на суму 161 тисяча, з яких сплачено 10.